Вітаю вас, шановні телеглядачі, і з приємністю запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. Сьогодні ми відзначаємо 26-ту річницю незалежності України. Отож, розпочинаю з привітання з нагоди цього величного свята. Цей день, що є результатом тисячолітньої боротьби українського народу. За право мати свою державу відзначається як найголовніше свято нашої країни. Ця знаменна дата навіки увійшла в історію молодої держави золотою сторінкою її біографії. Започаткувала нову епоху в житті нашого народу. Законодавчо закріпила його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання, культурного піднесення. Від усієї душі зичимо вам і вашим рідним з нагоди цього знаменного свята міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, подальших перемог у всіх справах заради процвітання незалежної України, добробуту її народу. Зі святом вас! Pray. I wanna be happy today, not tears.